Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. В минулому відео ми з вами пішли в найбільший секонд-хенд у моєму місті. До речі, я завжди залишаю геолокацію, але сьогодні вирішила знову ж таки ще раз озвучити. Я проживаю в місті Вінниця, і це найбільший секонд-хенд, такий гіпермаркет одягу та взуття. Там ми з вами дивилися відділ саме з секонд-хендом, але є ще і сток. Детально ви можете перейти по підказочці зверху і передивитись, якщо не бачили. Сьогодні ж друга частина цього відео, і ми з вами йдемо в примірочну. Беремо з вами все те, що я вибрала, примірюю для вас, покажу вам ціни, порахую знижки. До речі, такий собі квест рахувати знижки, як вам було в минулому відео. Ще коли я йшла в цей магазин, я думала, мене чекають величезні, класні примірочні, як я була останнього разу, ще влітку я там приміряла сукні. Кому цікаво, я також залишу для вас підказочку. Зараз все змінилося, вони трішечки змінили розміщення примірочних, і примірочна стала маленька. Тому ось така історія. Останнє, що ви бачили, коли я ходила по самому магазину, це ось ці гірськолижні костюми. Я спеціально так говорю, тому що тут я буду вживати ще слово комбінезон і так далі. Усі вони були у відділі секонд-хенд і мали такі чорні цінники. Як ви бачите, у нас у примірочній є підказочка. Чи чорний цінник дає нам знижку в мінус 50%. Зверніть увагу, що різний день має різну знижку. Тому при вході завжди роздають той листочок і дублюють по всьому магазину, щоб ми були уважними. Тому якщо ви подивились відео, думаєте, що ви прийдете на цю знижку, це може бути не так. Мій образ досить простий. У мене такі шкіряні чоботи, тут шкіряні штани і просто чорна водолазка. Примірочна напівпрозора і насправді нічим не відрізняється від секонд-хенду на вагу. Як мені здається, це є мінусом, а мій Total Black ми будемо розбавляти ось такими яскравими костюмами. Чому я обрала саме костюми? Це цікаво. Я знаю багато хто або має, хто купив такий вінтажний костюм, або хотів би придбати. І я хотіла би на своєму прикладі показати, які вони можуть бути, за скільки їх можна купити і наскільки, на мою думку, вони можуть бути практичними. Розповім вам свою історію. Я розпочала свій огляд ось з такого прекрасного рожевого комбінезону. Чому обрала рожевий, ви пізніше зрозумієте мій посил. Що, на що потрібно звертати увагу? Звертати на матеріал, наскільки він має колір у вінтажних моделях, також звертати на дефекти, тобто чи немає порізів, чи всі шви рівні, тому що це буде впливати на посадку самого виробу, і дивитися, чи великий є знос, якщо можна так сказати, резинок. Як ви бачите, ціну ми просто ділимо навпіл. Ще одна моя рекомендація, коли ви вибираєте щось подібне у магазинах секонд-хенд, це якийсь комбінезон може бути, або дуті куртки, звертайте на розмір. Зазвичай я беру розмір свій або на один розмір більше. Якщо це комбінезони, то я беру або 38-й, або 40-й розмір. Рожевий у мене у розмірі 40. Рожевий дуже личить до мого волосся. Якщо ви блондинка, то зверніть увагу, як класно рожевий підкреслює. І також, якщо є змога вибрати саме з поясом, вибирайте. Я у 2019 році, це навіть зараз дивно звучить, але була в цьому магазині і купила свій костюм. Для вас буде нарізка, хто хоче, перегляньте, там також класні є моделі. Так ось, я цей пояс не знайшла. Я його придбала, і тоді були ціни набагато вищі, ніж зараз. Зараз, ну, ось цей комбінезон 240 гривень. Мені здається, що це просто, ну, дуже дешево, він нереально класної якості. Тоді таких цін не було. Тоді було 750, 1000 і вище. Перегляньте. Пояс я не знайшла, зараз жалкую, вже коли купила, жалкую. Тепер обираю і звертаю увагу, щоб цей пояс був. Наповненість комбінезону також впливає, щоб він вас не повнив. Тобто, він, звичайно, він буде вас повнити, але щоб цей об'єм був рівномірний і зверху, і знизу. Не завжди це так буває, але
я вже тут даю рекомендації, тому не могла про це не згадати. У мене, якщо є видно десь живіт, то я точно скажу, що це мінус. Я дуже не люблю, коли є оці, знаєте, такі складки, де не повинні вони бути, де на твоєму тілі їх немає, а комбінезон і цей костюм, він їх малює, тобто він створює вам ще одну фігуру. Давайте поговоримо ще про плюси, адже такий костюм можна носити не тільки, коли ви десь у горах. Я свій вигулювала і в горах, то додам вам фотографії, також з собакою виходжу гуляти. Навіть коли дуже сильно мете, він захищає класно від холоду. Що під низ? Тут може бути або термобілизна, або просто лосини і якийсь тонесенький лонгслів. Це особисто моя думка. Звичайно, можна додавати і светри, але мені, наприклад, зі светрами не дуже зручно. У цьому костюмі навіть, по-моєму, виразу обличчя видно, що мені не зовсім комфортно, тому ось такий варіант я вам точно не можу рекомендувати. Чому ж я обрала саме рожевий костюм? Вся справа в оцих, в ось цих мунбутах. Я їх також знайшла, ці мунбути, в магазині Second Hand. Як ви бачите, вони жахливого, просто жахливого стану. Якби ось зсередини видно, зовні вони неначе, ну, такі, наче як немає в них ніяких дефектів. У минулому відео я показувала їх на стоці нові, а тут в магазині Second Hand вони коштують 400 гривень зі знижкою 80%. До речі, тут є така табличка, що якщо мінус 50, то поверненню, якщо більше мінус 50%, то поверненню не підлягає товар. Що я вам скажу? Диво-дивні ці мунбути. Насправді. Добре, що я була у всьому чорному, вони на контрасті так трошки симпатично виглядали. Дуже довго думала, чи буду я їх купляти, адже якщо я їх придбаю, то єдиною ціллю стане їх реставрація і приведення до ладу. Взуття диво-дивне, але мені сподобалось. Чи то рожевий колір, чи це тренд 23-го року на фільм «Барбі», але маємо, що маємо. Напишіть ваше відношення до цього взуття. Наступний комбінезон був фіолетового кольору. Він, до речі, зроблений у Фінляндії, і якість просто нереально. Ось цей колір всередині, такий справжній темно-фіолетовий відтінок, він неначе має, як знаєте, як фольга, тобто стримує тепло. Вони такі у Коламбія в куртках, таке напилення буває. Не знаю, як це називається. У цієї тканини, до речі, є назва. Він у 38-му розмірі. Нереально класно прошитий. Не знаю, чи це можна тих 20 слова вживати, але хочу передати вам свої емоції. Резинки у класному стані. Я звертаю увагу, також ціну тут ми ділимо навпіл. Є кишені, є пояс, все, як я люблю. І тут ми ще бачимо, що є капюшон. Це взагалі просто топ з топів, але ви бачите, що на ньому є такі кнопочки, а хутра немає. В ідеалі, напевно, там повинно бути хутро. Коли я його знайшла, я підійшла до консультанта, спитала, чи можна знайти хутро. Вона сказала, якщо немає, то на ньому хутра, якщо немає якихось поясів, немає якихось ременів на сукнях чи на джинсах, ну, на брюках на якихось має, знаєте, бути такий в тон, то вона казала, що його знайти нереально, це не є секонд-хенд, це є сток, тобто вони відсортовують цей одяг і таких деталей, аксесуарів ми вже не знайдемо. Ну, я вам розповіла. До речі, якось в магазині Second Hand від Тренчу хотіла знайти якийсь пояс і не знайшла. Тому така ось історія. Він мені сподобався, цей комбінезон, і я б хотіла, щоб він сів класно на мої фігури, якось старалася все підтягувати та затягувати однією рукою. Тут ще історія про розмір, адже минулий рожевий був у розмірі 40, він сів не так добре, як цей, а цей у 38-му розмірі, і він вільніший. Тобто я зможу підіти більш теплий одяг. Треба звертати увагу не тільки на розмір, а ще й приміряти. Як ви бачите, я ще додала чоботи, щоб подивитися на довжину, бо мені якби здалося, що вони закороткі. Коли вже одягнула чобот, вирішила, що добре, все чудово мені підходить. Цей колір нагадав колекцію Miu Miu 2021, адже вони на оці дуті такі лижні штани ввели моду. Кому цей комбінезон нагадує цю колекцію, поставте лайк та напишіть мені, можливо, я не одна така.
Ось те, що тут є капюшон, це взагалі чудово. Класно. Я маю також в тому своєму комбінезоні його, але він у мене тонесенький і всередину горловини можна його запихнути, тобто і буде якби без нього. Тут його можна відстібнути, але він є об'ємний і більше захищає, ніж той, який у мене. Я для порівняння обов'язково вам його покажу у інших відео, щоб ми бачили. Тут я вдивляюсь, чи класно на мені це сидить, чи мені комфортно, мені десь душно, десь жарко, десь волосся заважає, але хотілося б вам передати весь той вайб, який ви можете отримати, зайшовши у цей гіпермаркет. За рекламу мені, звичайно, ніхто не платив, тому я просто навіть для себе дивлюся, чи мені окей. Наступний такого малинового кольору був цей комбінезон. Тут також є пояс, є навіть бренд, але колір, як на мене, дуже сильно видає вінтажність цього комбінезону. Розмір, до речі, я вибрала 36 і хотіла б це спеціально я робила для того, щоб показати вам, наскільки всі ці розміри відрізняються, щоб ви звертали на це увагу. Зазвичай кажуть, я візьму краще, більший розмір, він на мене класно сядеть. Не звертаючи увагу, що може бути менший розмір і він сяде на вас набагато краще. Ми зараз це перевіримо. Тут я, звичайно, ще раз передивляюся резинки, передивляюся зовнішній вигляд, чи я нічого не пропустила. І для кращої атмосфери я додала свої пухнасті вушка, щоб вам показати, як класно можна виглядати. Тут такі в нас затяжечки є, можна затягнути, щоб вітер і холод не потрапляв до вас. Мені не дуже сподобалося облягання, але в цілому набагато краще, ніж цей рожевий. Хоча рожевий найбільший за своїм об'ємом на вішаку. Але ось цей 36 розмір на мене також чудово сів. Як ви бачите, тут є вільно місце, є вільне, але хотілося б більш вільнішого. І мені здається, тут на когось повище, ніж я. Для вашої зручності я назву свій зріст. У мене зріст 1,65 м, ви питаєте, тому ось для вашого орієнтиру так це виглядає на мені. Тут я придивляюсь, розумію, що малиновий – це не зовсім мій колір, там ще люди говорили, заважали, добре, що я не знімаю зі звуком. Я не знімаю зі звуком, знаєте чому? Тому що музика. Музику не пропускає YouTube, тому повинна знімати саме так. Особисто моя думка, що третій варіант став найгіршим сьогодні. Якось чи ми не подружилися з кольором, чи з формою, але хотіла передати вам саме цю атмосферу. Не забувайте, що відео мають розважальний характер. І тому відноситись позитивно в коментарях. На цьому ми з вами будемо прощатися. Всі свої покупки покажу вам у наступному відео. Як ви бачите, виходжу не з пустими руками. Дякую всім за перегляд.